Півсотні людей стали жертвами суву в індійському штаті Керала. Через зливи й повені рятувальники досі не можуть дістати тіла всіх загиблих. Також від високої води потерпають штати Махараштра, Карнатака і Тамілнад. По всій країні негода забрала майже 150 життів. Сотні тисяч індійців зосталися без даху над головою. Нині для них облаштували тимчасові притулки.